Дивіться, у понеділок у поліцейській хвилі. Зухвала збройна атака на елеватор на Харківщині. Кого ти представляєш? Ні, не даємо ніяких. Бандитське захоплення злодіїв або банди заради того, щоб вкрасти велику кількість зерна. Кого поліція вже забрутурила за грати за аграрне рейдерство. Ми проявимо предельну жорсткість, даби не допускати такого своєволі і анархії. Сучасне біле братство, торговці наркотиками для загублених душ. Автомати, пістолети, патрони до них. Як ліквідували масштабне наркогруповання на Дніпропетровщині. Важко у навчанні, легко у бою. Нацгвардія на міжнародних навчаннях «Репід Трайдент». І чиї найкращі снайпери серед усіх українських силовиків. Дивіться «Поліцейську хвилю» щоп понеділка о 22 годині.